случилось. Я не знаю, як там запис іде. Ні, приєднується, сідай. Кардина? Запір. Всім дай Боже здоров'ячко, хто приєднався. Хто ще не приєднався, то чекаємо ще 5 хвилин. Сьогодні буде такий перший мій експеримент. Онлайн концерт. Трохи переживаю, бо нема живого контакту із слухачами. А як кажуть мені по цимбалах, будемо виходити з ситуації так, як є. Thank you.
Та мало би, чого би ні. Хто у нас по часу зараз? 58. А, ще дві хвилинки. Доєднюємося, доєднюємося до такого експірінсу. Перший раз в моєму житті буде онлайн-концерт. Давно не грав, 3 місяці глобального посту. Ну, думаю, що треба трохи розвеселити цей час. Клімат трохи їх міняє, але більш-менш звучать, це вже добре. Головне, аби мені звучало, а вам буде звучати ще ліпше. То що, починаємо? Хочеться ще сьогодні дуже великий день, День матері, привітати матерів. Насправді, не було би вас, не було би нас. Тримайтеся. Бережіться і головне не панікуйте. Все з вашими дітьми буде добре. Вірте в них, любіть, цініть. І на початок гуцульські мелодії, давні наші, аби додати того колориту, де я зараз знаходжуся, в рідних Карпатах, СМТ Ворохта. Гуцулія!
закарпатські мелодії. І наступну мелодію хочу заграти одна із перших моїх мелодій, які я почав відтворювати свої емоції, свої думки. Це «Буревій». Історія її така, хто чув, хто не чув. Якось мандрував я до хати пізньої ночі і попав в таку біду, коли сильний вітер з дощем. Я спочатку йшов, потім біг. Десь шифір летів, десь вівці з загону втекли. Добігаю до хати, каже мені мама, пішов тебе, Юра, мій середучий брат шукати. Ти що, знову вертаєшся ту біду? Я кажу, слава Богу, що дорога невелика, за якихось 3 години ми знайшлись і вернулись до хати. Мелодія про це. Буревій. Thank you.
історія, такі емоції. Я думаю, що вам навіяло. Дай Бог, щоб ви не попадали в таку біду ніколи. А наступну композицію хочу заграти «Ностальгія». Часто до цього карантину я подорожував із концертами. І хотілося завжди додому, до сім'ї, до дітей. І написав таку мелодію «Ностальгія». Є дві блюзочки, як то кажуть, цимбали, то такий інструмент. Хочу, щоб він був настроєний. Наступну композицію хочу зіграти. Занесло було мене на один з опенерів, дуже масштабних. І кажуть, ти граєш гуцульську музику, граєш свою музику. Каже, можеш зіграти таке, як Тієста, Ван Бюрен, щось дискотечне таке. Я кажу, хлопаки, знаєте, мені по цимбалах що грати. Одна із складних версій, єдиних, напевно, поки що, Тієста. А далі. Thank you.
вийшла у нас мелодія. Цікаво грати всяке, але все-таки свої емоції – це мої думки. Як кажуть, чужих переповідати, то вже трошки по-інакше. То вже виходить спорчений телефон. Зараз одна із моїх мелодій, яка навіялась ще в часи давні. Одна із моїх перших свідомих поїздок у Крим. Море. Thank you.
хіба у нас, і тоді я хочу вам розповісти про наші давні мелодії, які передаються з покоління в покоління суто на слух. На ноти пробували їх записати, але не виходило. Щось виходило, але, як нас кажуть в горах, то не то. То не так, то не то, бо то маєте від душі, а не по нотах. І є в мене такий файний колега Богдан Тарос, мій староста був на весіллі, чоловік з великою душею, з давньою душею, який передав мені ці мелодії, і я зараз заграю вам їх. Thank you.
народне, можна грати всяке. Головне – хотіти, любити, шукати, знаходити, вчитись. Я думаю, вчитись кожному розуміти те, що відбувається, і мати свою думку на все, що відбувається. Як мінімум цінити те, що маєте, любіться, цініться, кохайтеся. І зараз одна із мелодій, яка народилася на Майдані. Музика Майдана – боротьба. Відчувалося, що ми є єдина і міцна країна. Як би там не було, ми є рушійною силою, народ,
мужчиною силою. І всі обмеження, які роблять, ми маємо як мінімум розуміти, що це не просто так. Збиратися докупи родинами, сім'ями, говоріть, списуйтесь у цей нелегкий час, говоріть у Фейсбуці, онлайн, робіть концерти. Я думаю, що цей час маємо якось розуміти і ідентифікувати себе як одне ціле, як наша країна. Зараз би хотілося зіграти колискову. Давню колискову «Відходить сон» в моїй інтерпретації. Пам'ятайте про наше, пам'ятайте про рідне. Що найкращого щастя, здоров'я, многоліт. І на завершення одну мелодію. Від душі для душі, чорне і біле. Якось була така історія, що приходжу на французькому фестивалі і кажуть, а ти можеш заграти так? Ставлять рушник. І грають, якби не бачу, що там грати, і майже то і не чути, що там грають. І кажу, хлопці, ви знаєте, якщо треба щось таке, що мене здивувати, то кажу, наші ті рушники носити за собою, то ще щось. Просто візьміть, закрійте очі, і грайте закритими очима. Так же вам граю закритими очима, і насправді
від мене такий лайфхак. Якщо ви слухаєте музику, попробуйте послухати її закритими очима. Насправді, ось саме тоді відчувається музика, тоді не мішають очі, не відволікаються на все те, що відбувається навколо. Чорне і біле. На сьогодні на кінець. Але мені сподобалось, я думаю, вам теж. На майбутнє я буду думати щось вже, як мінімум, з дуетом, потім з квартетом. Все впереді. Життя продовжується, любіться, не журіться. І думайте. Пишіть час проведення, який ліпше. Я думаю, що я щось за 2-3 дня придумаю. Цікаве. Бо це єдина платформа зараз, яку я розумію, що я зможу трошечки відводити душу. І надіюсь, що моя душа вам по душі. Приходіть, заходіть. І хто може допомогти моїй творчості, допомагайте. Щастя, здоров'я, многоліть, всього, всього, всього. Не панікуйте, головне, і розумійте, що життя – це тільки у ваших руках.